Їй усього 10, а вона вже знає, як це – боротись за своє життя. У Роксоляни Прочко гостра лімфобластна лейкемія. В дитини пізній ізольований кістково-мозковий рецидив. Якщо складний діагноз, підтвердять іноземні клініки. Трансплантація кісткового мозку неминуча, а на все це потрібні колосальні фінанси. Талантами цієї 10-річної дівчинки можна тільки захоплюватись. Через хворобу вона не ходить до школи, усю навчальну програму надолужує вдома самотужки. Встигає ще й займатися саморозвитком. З неабияким захопленням грає на фортепіано, танцює та пише вірші. Недавно ми видали календарик і поставили на ньому таку картину «Мрій про майбутнє». Усі ілюстрації збірки – теж справа талановитих рученят Роксоляни. Кожен місяць дівчинка описала віршем. Лютий люто вітром виє, та чіпать звірят не сміє. В теплих кожушках вони не злякалися зими. Та попри творчу реалізацію, є у маленької одна величезна мрія. Бути завжди здоровим. У Роксоляни гостра лімфобластна лейкемія. За плечима дівчинки вже 8 блоків інтенсивної хіміотерапії. Попереду ще 2. Однак українські медики рекомендують їй пройти обстеження і аналізи у закордонній клініці для того, щоб визначитися із подальшим лікуванням. Втомилася від цієї процедури і сама малеча. Надає неприємні відчуття, блювоту, нудоту, різні побічні ефекти. Якщо діагноз підтвердиться, трансплантація кісткового мозку неминуча. Додамо, що лиха звістка родину наслідує вже вдруге. Перша лейкемія в нас була діагностована в жовтні 2013 року. Ми тоді пройшли повний курс хіміотерапії, тобто це був рік інтенсивної хіміотерапії, потім ще рік підтримуючої таблетованої вдома. І 5 років, до 5 років ми мусили бути на амбулаторному спостереженні. Свої запити сім'я надіслала до декількох закордонних клінік. Наразі відгукнулися лише ізраїльські фахівці. Їхати не те, що можна хоч вже, а й треба. Гальмує переїзд, наразі фінансова складова лікування. Навіть для того, щоб пройти обстеження, клініки вимагають депозит хоча б 100 тисяч доларів. А якщо доведеться робити якісь серйозніші подальші кроки, це сума зростає вдвічі. Допомогти Роксоляні одужати і реалізувати усі свої творчі задуми можете і ви. Реквізити для фінансової підтримки маєте змогу побачити зараз на екрані. Валерія Паненко, Юрій Яворський. Правда тут.